І подивимось, де ж тут на цьому тестовому аккаунті захована партнерська програма. Для цього треба заглянути сюди в розділ особистого кабінету і трошки спуститись вниз. І ви побачите тут розділ Партнерська програма. І в цьому розділі партнерська програма ви бачите, тут є такі дві опції: надіслати запрошення і рахунок». Ми почнемо з вами з опції Надіслати запрошення. І заходимо на цей розділ. І це перший шлях, який ми зараз вами будемо бродити по порталу Всеосвіта, це шлях прямого запрошення. Я його так назвав: пряме запрошення на портал Всеосвіта. І ви бачите, що коли ми заходимо на цю сторіночку, то ми тут бачимо, що тут є привітання. Привітання, до речі, до вас, для вас і про вас. І я хочу наголосити, що у кожного. У кожного користувача партнера порталу всеосвіта з 1 серпня включилась ця опція, партнерська програма. Тобто не треба виконувати ніяких додаткових умов, не треба щось робити, не треба щось додатково сплачувати, не треба щось додатково купляти, не треба нічого робити, щоб стати партнером всеосвіту. Достатньо просто у себе в особистому кабінеті зайти в цей розділ і побачити, що всеосвіта привітала вас з тим, що у вас ця партнерська опція відкрита. І що ж у нас тут є? У нас тут є інформація про те, що як партнер всеосвіти ви тепер можете просто та легко запрошувати нових користувачів на наш портал. Пряме запрошення перший шлях. Для цього можете обрати зручний варіант. І тут ми з вами бачимо, що перший такий варіант це індивідуальне партнерське посилання. Достатньо просто на нього клікнути. І воно буде автоматично скопійовано в буфер обміну, про що ми зараз тут і читаємо оголошення. Або ви можете і а, далі використати це пряме партнерське посилання. У вас воно своє. Воно індивідуальне, воно не повторюється. У жодного партнеру нема такого посилання, як у іншого. Тобто, це ваше унікальне, особисте партнерське посилання. Ви його отримали в подарунок від всеосвіти. А, або ви можете використати як друга опція запрошення відразу через месенджери. Тобто, ще й спростила все освіта для вас цей шлях, що не потрібно, якщо у вас є таке бажання, не потрібно окремо брати це партнерське посилання, а можна просто клікнути або на Клавішу Фейсбук або на клавішу Viber або на клавішу Telegram, і відразу відкриється відповідний месенджер, і там вже буде розташована ваше партнерське посилання. Ви просто з свого списку контактів обираєте, кому ви хочете відправити це запрошення, і також можете це зробити. Є третя можливість це все один шлях, просто різні інструменти. Це запрошення на електронну пошту, куди ви можете вписати е-мейл. Свого колеги, своїх знайомих освітян, батьків своїх дітей, які у вас навчаються, і відправити їм на електронну пошту запрошення, яке буде згенеровано, ваше особисте партнерське посилання буде згенеровано і відправлено таким чином на пошту як запрошення. Або якщо ви таки просунутий освітянин, або у вас є своя освітня кампанія, ви можете розмістити банер на своєму сайті. Відповідно, тут є три варіанти банерів. Які ви можете розмістити на своєму сайті, або на чиємусь сайті домовити, що ви там розмістите свій банер. Це вже ваша імпровізація. А також є п'ятий варіант це поширити матеріали з порталу всього і для цього треба використати цю опцію, поширити через Facebook. Це буде другий шлях, ми до нього повернемось. А давайте зараз зрозумімо, для чого це робити. Справа в тому, що. Добрі речі, такі е, гарні, е, гарні речі робити легко. Так от, фактично, коли ви робите таке запрошення, ви не просто запрошуєте своїх друзів, своїх колег, своїх родичів, батьків, своїх дітей, ви не просто запрошуєте ви їх на всеосвіту, ви їм робите подарунок. І про це тут у нас є інформація. Бо за допомогу. У залученні нових користувачів та поширенні корисних матеріалів для всіх здобувачів, здобу, здобувачів освіти, ви отримаєте подяку від нового користувача. І це правда, і таких подяк я вже отримав декілька. Тому що кожного разу, коли ви відправляєте таке запрошення новому користувачу, користувачу якого ще немає на всеосвіті, ви одночасно з цим запрошенням робите подарунок. Подарунок 50 гривень привітального кешбеку. Тобто, новий користувач, коли проходить по вашому реферальному запрошенню, по вашому реферальному посиланню і реєструється на порталі всього освіта, він автоматично отримує ці 50 гривень привітального кешбеку, які може використати протягом місяця. Отут уважно, деталі важливі, протягом місяця для своєї першої покупки. Тобто, ми. Зменшуємо таким чином, робимо знижку на вартість першої покупки. Ця покупка проходить по правилам кешбеку. Я сподіваюся, що ви знайомі з тим, як відбувається використання кешбеку. Але якщо ви цього не знаєте, я зараз про це ще скажу: кешбек можна використати для оплати до половини вартості покупки. Тобто, до половини вартості можна використати цей привітальний кешбек. Відповідно, за 50 гривень можна щось купити. Використовуючи 50 привітальних гривень, можна щось купити на всеосвіті за 100 гривень, сплатити половину вартості своїми грошима, а половину вартості, відповідно, привітальним кешбекам. А далі дивіться, що цікавого виникає. А на наступний місяць з'являється знову: ну, якщо зробити таку покупку, з'являється знову 50, 50 гривень кешбеку, тому що у всеосвіти 100% кешбек. І відповідно, ті гроші, які будуть заплачені, вони перетворюються у кешбек. Фактично, ми, запрошуючи нового користувача за реферальною програмою, за партнерською програмою, включаємо йому постійну програму знижок. На першу покупку ми даруємо йому кешбек, а на всі наступні, все освіта буде нараховувати на суму сплачених, сплачених грошей. Подарунки робити приємно. Робіть ці подарунки, будьте щедрими, що освіта дає таку можливість. Користь та вигаду для себе ви отримуєте, тому що від тих продуктів, які користувачі будуть купляти на всеосвіті, тобто на всеосвіті безліч, просто безліч, безкоштовної інформації, корисної інформації, добами на проліт можна сидіти на всеосвіті, на порталі всеосвіта, і використовувати цю безкоштовну інформацію. Але коли потрібно буде щось купити користувачу, то від його покупок, від тих грошей, які ці користувачі, яких ви запросили, будуть залишати на всеосвіті, будуть сплачувати в всеосвіті, ви будете отримувати свій партнерський бонус. Бонус в 10-20%, в залежності від того, що саме ці користувачі будуть там замовляти. Про це я також трошки пізніше сьогодні розповім: за що 10%, за що 20, і яким чином це буде відбуватися. Тобто. Це якраз та ситуація, коли я впевнений, що ви і безкоштовно готові були б ділитися тими користями, корисностями, які є на всьому світі. Чому я так в цьому впевнений? Бо це ви це робите, бо ми. Переходячи до формування, до розробки партнерської програми, ми спочатку вивчили купу статистики, яка накопичувалась на всеосвіті. Останні роки всі роки роботи всеосвіти. І ми фактично почали з того, що спочатку вивчили статистику і побачили, що активні користувачі всеосвіти користуються цими реферальними запрошеннями. Вони були вже інтегровані на всеосвіті, просто вони монетизації не давали. Неможливо було заробляти гроші. Використовуючи ці реферальні запрошення, а тепер ми цю опцію включили. Є можливість ще й гроші за це отримати. Пам'ятаєте, я про це казав? Що ж поганого, якщо вас і зустрінуть, і проваджати будуть добре? Так, от це саме про це історія. Ви і так. Готові ділитись, бо я точно готовий ділитися. Я це робив і безкоштовно, також тими корисностями, які є на всеосвіті. А тут Всеосвіти ще й пропонують додатковий бонус, додаткові гроші вам за це платити за ці рекомендації, щоб ви їх робили більш системно і більш активно.